Слава Ісусу Христу, дорога церква! Приємно бути разом з вами і разом роздумувати над Словом Божим. Я хотів би сьогодні, щоб ми з вами трошки подумали і згадали. Десь, напевно, той час, коли кожен з нас був той час, коли ми зустрілися з Господом, назвам так його. Той час, коли ми з вами перший раз просто зрозуміли, коли Бог постукав в наше серце, і ми усвідомили цей момент, і ми сказали: Господи, я є грішний. Я розумію, що все моє життя, воно було ніщо, я грішив перед тобою, прости мене. Ви пам'ятаєте той час? Згадаємо його. Особисто я його пам'ятаю, і я пам'ятаю, що це був той час, коли, ну знаєте, настільки мені було легко тоді йти, таке відчуття, що земля в мене втекла поміж ніг. Знаєте, настільки було приємно. Я не знаю, як у вас відбувалося, але у мене було це так. В той момент, знаєте, і потім, навіть пізніше трошки, так все так, знаєте, здавалося, ну все так класно, все так хочеться робити, готовий взятися за любу роботу, яка тільки може бути. Знаєте, навіть на Новий рік, коли у нас була молодь, організовувала якийсь Новий рік, мене дали, ну знаєте, запитали, хто хоче бути поштарем. Ну, напевно, саме не, ну не скажу, що не благодарна робота, це благодарна, але виходить, що всі відпочивали, я мусив носити пошту. Але я був готовий це робити, тому що я хотів щось робити. Це було, це час, коли просто ти готовий щось робити. Називається, напевно, що той час, коли любов не охолола. Ну, не знаю, так кажуть, бо колись кажуть, любов охолола, кажуть зараз, але а це час, коли ще любов не охолола була. Знаєте, це був час, коли Бог по-особливому, знаєте, напевно, діяв, чи може я відкликався на ті поклики, які він мені давав. Я хотів би, щоб ми з вами подивилися одну, згадали про одного персонажа з книги Старого Заповіту, про Давида. Пам'ятаємо всі, цар Давид. Слухайте, я вам скажу чесно, я надзвичайно сильно поважаю цього чоловіка. В плані, це для мене такий особливий такий цар, який, ну і взагалі, в принципі, багато царів порівнюються разом з ним. Але не дивлячись на те, що Давид, він був настільки гарячою людиною, правда, він був готовий служити для Бога. Він був надзвичайно сильним слугою Божим. Бог назвав його муж та чоловік по серцю моєму, по серцю Божому. Ось, але не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що він такий був гарячий, знаєте, в нього був такий момент, ну, скажімо так, Біблія говорить про два моменти, може більше було, але Біблія говорить про два моменти, про яких яскраво виражено два гріхи, які він зробив. Ну, скажімо так, їх два великих гріхи. Один з гріхів він порахував ізраїльський народ, ми знаємо про це. А другий гріх, ми знаємо, що він був, зробив, він зробив перелюб. Пам'ятаєте цю історію? Але я би хотів, щоб ми не розглядали безпосередньо саме, що він зробив. А я би хотів, щоб ми подивилися саме на той момент, що до цього призвело. В чому була проблема? Що сталося, що він це зробив? Отож, книга Ісуса Навина, це є друга книга Самуїла, вибачте, друга книга Самуїлова, 11 розділ. І описується одна цікава історія. Чому я саме згадав з самого початку про те, що, знаєте, як було в нас, як ми приходили, які ми були гарячі? Тому що кожен з нас, ну я вірю, я знаю в те, що для кожного з нас Бог, і в кожному з нас Бог дав дар. І я впевнений в цьому. Кожен з нас народився на цю землю не просто так. Кожен з нас переживав якісь певні обставини в своєму житті, і все, що стається в нашому житті, все не просто так. Це Божий план. І кожному з нас Бог дав щось, дав свої, ну, кожен з нас призначений для чогось, для того, щоб служити Богу, скажімо так. Кожен з нас призначений для того, щоб служити Богу. Кожен з нас своїм даром. І ось Давид, він так само мав певне покликання. Хто знає, яке? Прошу? Бути царем, так. Але в нього було безпосередньо таке завдання, конкретне. Прошу? От я погано чую. Вірші писав, так, співав. Це дуже добре. Але в нього було, як в царя, завдання. Пам'ятаєте, що він робив? От коли він, чим він став славним таким? Що він робив? Він був воїн, пам'ятаєте? Оце те, що він робив, він воював. І навіть через те, що він не міг побудувати ковчег, а будував вже його, не ковчег, а храм він не міг побудувати, тому що будував його вже син. Через те, що в нього руки в крові були, пам'ятаєте? Тобто він був воїн, безпосередньо його завдання як царя було воювати.
Це був його, ну, не скажемо так, це було мала бути ціллю його життя. Він просто, ну, це він як цар був поставлений для того, щоб воювати. Ну, як би це не звучало парадоксально, але це факт. Він був воїн. І нікуди він би від цього не мав дітися. І знаєте, один такий цікавий момент настає. Я би хотів, щоб ми з вами подивилися. Давайте подивимося. Це є друга книга Самуїлова, 11 розділ. Послухайте, що говориться з першого вірша. «І сталося по року, у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава і своїх слуг із ним, та й всього Ізраїля, і вони вигубили амонітян і облягли Раббу. А Давид сидів в Єрусалимі. І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжувався на даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася, та жінка була дуже вродлива». Цікаво, правда? Біблія нам говорить про те, що пройшов рік часу після того, після певних подій, і говориться про те, що виходять, ну, був період, коли виходили царі на війну. Давидове завдання, як царя, як ми знову ж таки повторюємося, було те, щоб воювати, вести війну. З ким вести війну? З народами, які були поруч, язичницькими народами, знищувати їх, так, це був факт. Тобто це було його безпосереднє завдання. І дивіться, що говориться, коли царі вийшли на війну, то Давид що зробив? Послав своїх слуг, вірних, надійних, послав, ідіть, воюйте. І далі написано про те, що він що робив? Скажіть, будь ласка. Сидів в Єрусалимі. Ну, тобто він був в своєму домі. Біблія говорить про те, що він сидів в Єрусалимі, він нічого не робив. І далі що говориться, послухайте, я не можу нічого там говорити проти Давида, тому що я дуже сильно вважаю як царя. Я скажу, далі говориться про те, що і сталося, послухайте, ну, слова, надвечір Давид встав із ложа свого. Цікаво, правда? І сталося надвечір, Давид став із ложа свого. Дивно. А що ж він робив? Він відпочивав. Чекайте, стоп, всі воюють. Всі царі на війні, його призначення воювати. А тут Давид знаходиться в ліжку. Відпочивай, Біблія не говорить про те, що він був хворий. Він мав бути на війні. Чому його не було? Знаєте, один із моментів, який я дуже сильно помітив, може, в своєму житті так само, і, напевно, що дивлюся, чому багатьом людям щось не вдається, знаєте, коли вони ставлять собі цілі якісь певні в житті, а їм щось не вдається. Знаєте чому? Тому що ліниві, лінь мішає. Ми недавно мали спілкування, буквально в цю п'ятницю мали спілкування з підлітками, мали групу, і ми говорили про те, що, ну, я кажу, що мішає нам мати відносини з Богом, близькі, тісні. І одним з варіантів, які були сказали, вони сказали, що лінь. Уявляєте собі, лінь? Чи лінимо, ну, чи лінуємося ми взагалі? Чи є ліниві ми? Знаєте, ну, я скажу чесно, це проблема. Це проблема. Ми лінуємося, дуже часто лінуємося. Іноді ми жаліємо себе в чомусь. Ми лінуємося. Я не знаю, як Давид, що він тут робив. Як, чи так сталося? Ну, не розумію абсолютно. Але послухайте, лінь, вона була. Він собі відпочивав. Послухайте, я так дивлюся, ну, ми дивимося по питанню, що пройшов рік часу, по року від тих подій, які були, бо була перед тим війна, була битва. І ось сталося такий момент, що рік часу він вроді би нічого не робив. І вже пішли в царі на війну всі, а він знаходиться в Єрусалимі, сидить. Більше того, він нічого не робить, він собі, ну, вибачте, скажу за слово, валяється. Чи не подібно іноді це на нас, на християн? Ми нічого не робимо. Іноді просто так валяємося, нічого не робимо, от абсолютно. Хочеться щось робити. Бог до чогось покликав, десь був хтось, раніше той запал був такий, знаєте, бажання щось робити. А потім вже і не хочеться робити. А потім вже якісь і оправдання собі шукаємо. Я не знаю, що шукав Давид. Абсолютно не знаю, чесно, не знаю, що він собі шукав. Але факт залишається фактом. І послухайте уважно. Я сьогодні не маю багато говорити, я маю коротко сказати, брати.
І послухайте, лінь, я би сказав, та лінь, оцей момент, який заважає нам служити в нашому житті. Я дивлюся, та лінь, яка була видно в Давида, послухайте, що далі відбувається. І сталося надвечір, став Давид із ложа свого і проходжувався на даху царського дому і побачив, слухайте, кого він побачив? Жінку. А він був одружений чи ні? Був чи ні? Мав жінок? І тут ще він жінку побачив. Уявляєте? Послухайте, один цікавий принцип. Коли ми лінуємося, нічого не робимо в своєму житті, диявол тут як тут, він знає, що нам показати. Він знає, куди направити наш погляд. Він знає. Він надзвичайно сильний обманщик, і він знає, як підставити, що зробити для того, щоб християнин впав. Лінь – це є злий ворог християнина. Послухайте, церква. Для того, що ми хочемо, щоб щось наше діло, ну, ми, той запал, який ми мали, щоб ми розігрівали, лінь же геть. Наслідок ліні, я думаю, що кожен з нас знає, що сталося з Давидом. Він зблудив. Більше того, він свідомо зблудив. Він сказав своїм слугам, щоб вони покликали її. Пам'ятаємо цю історію. Більше того, коли вони покликали її, він вже зрозумів, що він згрішив, що вже все, що вона завагітніла. Більше того, він сказав покликати, що це Урії, це одного з його воєначальників. Він сказав, щоб цього воєначальника хитро підступно вбити. Ми знаємо цю історію. Послухайте, лінь за собою тягне гріх. Це надзвичайно велика і страшна хвороба, якою захворів був Давид. Знаєте, вроді би борючись, вроді би працюючи, і ось в один момент він розслабився після таких тяжких боїв. І ось ота лінь, таке розслаблення, воно призвело до великого гріха, після якого він надзвичайно сильно постраждав. За те, що він так само пожав після того гріха. Друзі, такий урок короткий для нас. Давайте, щоб ми не лінилися. Давайте ми не будемо лінуватися, тому що лінь – це надзвичайно серйозна і страшна хвороба, яка є в християн, яка є в кожного з нас, яка була в Давида. І скажу наостанок, Давид не є такий поганий герой, він покаявся. Давид, він є прикладом для того, для мене, для кожного з нас, я впевнений, тим, що він міг каятися. Ми знаємо, що він надзвичайно щиро і сердечно каявся в своїх гріхах. І він міг приймати від Бога ті покарання, які Бог йому давав. Тому нехай нас Бог благословить. Знаєте, пам'ятаючи, якщо десь просто проаналізувати своє життя, якщо я десь маю лінь в своєму серці, в своєму житті, лінуюся, пам'ятай, дорогі друзі, і особисто для себе кажу, що після лінії приходить гріх. А наслідок гріха ми будемо жати. Тому нехай нас Бог благословить. Учачись зі Слова Божого, учачись від самого Давида, не лінуватися, ту справу, яку нам Бог доручив, починати працювати більше і більше, служачи для Господа. Амінь. Давайте помолимось.